Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Коли він любить пташечок, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він. Діток маленьких любить Бог, він любить і мене. Господь пташкам і діточкам він їжу подає. Коли він любить діточок і пташечок, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він. Діток пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли він любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Він любить і мене. І давайте злом за зло. З Різдвом Христовим. 25 грудня 2019 року. Вітання вам, всі народи племена і язики кінці землі. Від Springfield, Massachusetts. Від Віталія Леонідовича Мironyuka, сина самотнього Ізраїля. Господа над панами, Бога над богами. Царя над царями. Хай 82-й псалом Давіда укріпить серця людей, освіжить. Я сказав, ви боги, ви всі сини Всевишнього, помрете як людина. Хай основи землі не хитаються, хай нужденний відак з руки несправедливий буде вирваний. Шалом.